Самір Оруджев, голова обласної організації азербайджанської молоді Миколаєва, прагне об'єднати азербайджанську молодь і долучити до суспільного життя міста. За освітою – юрист. У вільний час любить плавати, їздити верхи. Я спробую сказати мовою Сабагин-Хеїр. Сабагин-Хеїр. Хеїр, так. Хто не зрозумів, це «Доброго ранку» азербайджанською. Тепер ви знаєте ще одну фразу. Або ж «Салам алейкум» також можете вітати. Валейкум ас-салам. Так, от запам'ятала. Ну, от бачите, не просто так проходять ці уроки у нас в новому дні. От вже і я навіть можу заговорити. Отже, сьогодні у нас буде тема «Родина». Маємо ось таку добірку слів, таку нормальну добірку. Сьогодні будемо вчити знайомитись із родичами, як їх називати саме азербайджанською мовою. Так. Да, сьогодні перше слово у нас буде родичі, родственники. Значить, це на азербайджанському мові буде когумлар. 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 Это здесь одно ха произносится как глухое ха. Ха. Когумлар. Когумлар. Да, это будет у нас родичем. Следующее слово у нас будет кардаш. Так. Кардаш. Кардаш. Тобто ми бачимо, що записується як літера Г, так, але все одно кардаш. Ні, в даному случае кардаш просто сверху написано на латиниці, а внизу написано на кирилиці, як совєтське время. Кардаш. Кардаш. Это означает брат. Так. Брат. Так. Ближе к слову брат, это у нас сестра. Поэтому следующее слово баджи. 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 Дже может нету, может можно соединять Д и Ж соединить, но в принципе вот слово баджи это у нас слово сестра. Так, я тепер знаю, як і свою сестру сьогодні. Баджи, привіт, баджи. Да, примерно так. Так. Следующее слово очень легкое и родное. Это слово мама. А на нашем слово оно будет коротким она. Она. Тобто, ну, у більшості також, і у інших мовах також є, от мама – це «она». Да, слово «она». Но с учетом того, що в Азербайджан також входив в состав Совєтського Союзу, також називають «мама», тільки не «мама», а «мама». «Мама»? Да, це от теж використовується, но родное – це «она». Але збереглося і «мама». Да. Следующее к этому слову, слово «мама» – це «а». Отец. Это будет ата. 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 Слово ата это будет тато. Но опять же советское время, поэтому также называют отцов папа. В некоторых других местах еще называют дада, кага и другие, в зависимости от регионов. Вот. Ну і зрозуміло, чому вони найпростіші, тому що це перші слова дитини, так, і варто ж легко запам'ятати, а так, ана, ата, і приблизно легко сказати і мама, і тато. В даному випадку для вивчення азербайджанського язика ці всього три букви і чотири букви, тому я думаю, запам'ятати їх буде несложно. Так. В общем. Наступне – бабуся, також найрідніший наш. Следующее буде… Дедуся, дедуся, это будет баба. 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 Кстати, на турецком языке баба – это отец. А у нас баба – это дедушка. Так, это дедусь. Да, баба. Следующее будет бабушка. Бабушка – это будет нене. Нене. Ну, то есть вы видите, что близкие… Родственники, так скажем, їх обозначення дуже легке. Ну, найскладніше, мені здається, лише у брата чомусь. От саме брат буде так, більше слово, так. А інші дійсно дуже просто запам'ятати, і она, і та, і як, і не-не. Так, дуже просто. Следующее буде донька. Донька – це у нас кызы. Кызы. Донька. Это обычно в документах, может быть, многие встречались в документах азербайджанцев, в конце пишется КЗ. Там, допустим, Самир КЗ. Это КЗ в данном случае имеется в виду, что как отчество, дочка. В общем, вот. В данном случае КЗ.
И следующее близко к этому слову – сын. Это будет огул. Угу. Так, ну, запам'ятали. Я думаю, дуже просто запам'ятати ці, вивчити слова. Ну, дійсно, найпростіше, тому що вони складаються з 3-4 літер, і лише брат тут у нас найдовша така назва, але я думаю, з цим можна справитись. І от хотіла запитати, ми всі запитуємо, які традиції є в родинах, тому що часто там буває, що в інших країнах там не сідають за стіл, поки тато не сяде, наприклад, їсти також, або там тато дасть комусь їсти, от поки розкладе по тарілкам. От як, можливо, в Азербайджані також із цим? В Азербайджані... Мужчина – глава семьи, он как бы в почете всегда, и поэтому не обязательно, что если его дома нету, то, естественно, все садятся и без него за стол. Но если когда заходит отец домой, нужно встать, уважение, это первое. Второе – никогда возле отца лежать нельзя, то есть в данном случае ну, это как уважение в том, что вот, например, ребенок лежит, да, и зашел в комнате отец. Он должен встать и сесть хотя бы, в общем, и как бы показать уважение. И мужчина является главой семьи, и его слово значимое, в общем, и традиции, ну, много, может быть, традиций есть, но, по крайней мере, в семье, вот, главой мужчина, а остальное, естественно, почет женщине тоже есть, особый почет есть. Ну, в данном случае традиций много, но вкратце как бы... Вот. Якщо ось, наприклад, бабусь, дідуся десь живуть, можливо, далі від родини, чи як часто навідуються один до одного от, в такому плані? Чи якісь тут, можливо, у нас в Азербайджані старші, вони завжди почетні являються, тому що где-то или в трамваях, тролейбусах, или в маршрутках нужно вставати перед взрослыми, это либо женщина, либо мужчина, если пожилой, уступают. И, в принципе, у нас, если в Азербайджан поедете, то там не только уступают место взрослым, но также женщинам, девушкам, женщинам и пожилым людям. Вот, поэтому, а то, что касается дедушки и бабушек, конечно, все любят, обязательно их должны наведывать, обязательно должны их гостиницы приносить. Радувати їх, ну, як би не забувати об этом. Ну, і читала, поки готувалася також до ефіру, що дуже цікаво проходить весілля також в Азербайджані. От зустрічаються також всі родичі, збираються, тому що це таке велике свято. Можливо, це було так раніше, тому що читала, як зараз також? І от які були традиції раніше? Раніше було, може бути, гораздо інтересніше, тому що в древності, ще, так скажемо, коли не було машин, автомобілів, все таке, звісно, невесту привозили, тайфон назывался, сейчас, ну, как карета, скажем. В карете на лошадьми запрягали и ехали за невестой. И в сопровождении шли мужчины, естественно, в национальной одежде они все были, с ружьями были, и во время встречания и провожания они как бы висели, стреляли в воздух. И на лошадях вот привозили. Много обычаев. Женщина, например, когда заходила в дом, она должна была разбить тарелку под ногами. Ставили тарелку, она разбивала и заходила в дом. В общем, традиции раньше было более интереснее, более красивые. На сегодняшний день традиции более стали европейскими. Они в городских местах нанимается большой огромный зал, приглашаются гости и, естественно, там проходит свадьба. В сельских местах делаются большие шалаши, и все родственники привлекаются к готовить блюда разные, естественно, режутся бараны, мангалы, и в больших, на больших кострах. Готовятся эти стравы, про які ми говорили, так, в минулих ефірах. Да, да, даже более того, больше разнообразий, да, и на свадьба проходит очень такое, ну, насыщенной едой, там, допустим, может быть видов шашлыка, быть только 7 или 8 видов шашлыка может присутствовать только из шашлыков, а его очень много. Ну, так немножко широко у нас празднуется. Ну, приблизно скільки, от, ну, от ви кажете, родичі збираються, приблизно скільки гостей виходить?
Ну, у нас на свадьбах обычно много собирается. Все зависит, у каждого своя постановка. Ну, ориентировочно это, там, допустим, от 500 человек, может быть, до 2000 человек. Это может собираться свадьба. Оце свято, оце святкують, так? І скільки ж днів збираються, вони так святкують? Свадьба, в отличие от української свадьби, всього один день. Всього лише день, так? Сьогодні. Так, ну, дізналися традиції, я вам дякую. Дуже цікаво було дізнатися, просто я поки що так, знаєте, в шоці, тому що 2000 гостей, як це можна всіх зібрати, це ж треба повністю так організувати все, але цікаво було подивитися, як це все відбувається. Я вам дякую за ці уроки, це вже поки що фінальний урок нашої азербайджанської мови. Самір Руджев, голова обласної організації азербайджанської молоді Миколаєва, сьогодні був у нас в гостях і цілий місяць вчив нас азербайджанській мові, традиціям, розказував. Я вам дякую за це, я тому старався. Що дійсно було дуже цікаво. Я думаю, наші глядачі зацікавились і, можливо, продовжуватимуть також знайомство якось вже самостійно із мовою, з традиціями.